Ярослав Крячко, телеканал Інтер, дуже дякую за можливість задати запитання. Якщо дозволите, пане президент, я спершу хотів би звернути вашу увагу на те, що відбувається у Рівненській, Житомирській та Волинській областях з нелегальним видобутком бурштину. Там просто десятки гектарів лісу перетворюються і перетворилися вже на пустелю. І все це відбувається, як людина, яка там виросла, можу сказати, що все це просто відбувається зараз. Я бачив ваші сюжети. Такого не було в жодному році за роки незалежності, як це зараз відбувається, і такого відвертого кришування цього запитання з боку міліції. Я міг би запитати, якби було два запитання про відповідальність міністра внутрішніх справ, як ви можете оцінити його діяльність, але я запитаю все ж таки про безвізовий режим, наскільки... Ну, в кінці просто вкласти все, що... Я дякую вам за вашу толерантність. Про безвізовий режим, наскільки технічно ми здатні виконати ті умови, які ставить перед нами Європейський Союз. Дуже дякую. Це буде останнє запитання. Дякую. По бурштину. Це проблема. Це величезні гроші. І це корупція. І там задіяні і місцеві мешканці, для яких це єдине місце для роботи. І саме вони з такою завзятістю захищають. І місцевий криміналітет, і місцева влада. І ми маємо навести там порядок. І саме тому, після зустрічі з журналістами, я ініціював закон, який має з одного боку забезпечити захист екології, захист інтересів держави, а з іншого боку, забезпечити роботою тих, хто там працює. Бо стати лише на один бік неможливо. Закон пройшов перше читання. Сутність закону – це впорядкування і видача ліцензій, дотримання екологічного законодавства тими, хто робить ці ліцензії, і створити з України потужного експортера бурштину для того, щоб природні багатства України не розпродавалися за безцінь. Я думаю, що в нас це вийде. Я чекаю цього найближчим часом від Верховної Ради, прийняття цього закону. Це дасть можливість врегулювати ці питання, які досі залишаються неврегульованими. Просто сказати, щоб закрити, у нас це робилося декілька разів. Ви бачили, що робили місцеві мешканці. І вони мають на це право.